І саме в ці дні річниця звільнення Ізюма. Українські сили оборони деокупували місто 10 вересня і поруч з містом у лісі виявили черговий злочин російських окупантів. Масові поховання закатованих цивільних та військовослужбовців. Ну і більше про ідентифікацію тіл, про фіксацію саме цих злочинів розпитаю Спартака Борисенка, начальника управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури. Пане Спартак, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня і вам. Отже, минуло 2 роки від виявлення оцих масових поховань поблизу Ізюма. Нагадаю скупу статистику: 447 тіл, це відкриті джерела, 414 тіл цивільних осіб, 194 чоловіки, 215 жінок, 5 дітей, 22 військовослужбовців, стать 11 тіл не встановлена. І більшість, як пишуть, більшість цих людей загинули насильницькою смертю, а 30 тіл мають явні сліди катувань. Пане Спартак, яку роботу зроблено в контексті цього злочину за цей час, 2 роки? Що зі встановленням осіб загиблих, можливо, якось просунулися? Так, наразі вже ідентифіковано 390 тіл загиблих. Правоохоронними органами розробили інтерактивну карту, на яку нанесено і місця проживання, місця виявлення, зникнення вказаних осіб, встановлені місця дислокації російських військових, безпосередньо встановлені підрозділи, які базувалися в місті Ізюм, перебували на блокпостах, встановлені місця також затримання осіб, катівні в Ізюмі та Ізюмському районі, а також наразі проведена експертиза щодо встановлення причин смерті. Ми можемо сказати, що понад 100 осіб – це особи, які отримали міна, були загинули внаслідок мінно-вибухових травм. Ви всі також знаєте, можливо, про 39 осіб, які загинули в будинку, що розташований в місті Ізюм за адресою Першотравнева 2, де правоохоронними органами було виявлено 39 тіл з вказаного будинку на масовому похованні. Людей ховали цілими сім'ями. Встановлені могили по 4, по 5, по 8 осіб з однаковими прізвищами, які загинули з вказаного будинку. Також можна розказати вже наразі про направлення до суду обвинувального акту щодо загиблого дитячого письменника Вакуленка, який був ідентифікований під номером 392 на вказаному кладовищі. Російські військові вбили його в притул 2 пострілами в голову. Безпосередньо 24 березня його забрали з будинку, і після цього його вже ніхто не бачив. Встановлено безпосереднього виконавця, а також особу, яка віддавала наказ на вчинення вказаного злочину. Справа наразі перебуває на розгляді в суді. Однак слідство не зупинено і встановлюються безпосередньо інші військові командири, які можуть бути причетні до вказаного злочину. Пане Спартак, окрім оцього епізоду, про який ви щойно розказали, чи встановлені особи інших вбивць? Звісно, ну, навряд чи всіх, але хоча б деяких. Безпосередньо по місту Ізюм вже встановлено 7 російських військових, які вчинили вбивства цивільних громадян. Також можна значити про вбивства, і вказані справи вже передані до суду, і вони розглядаються. Робота триває, встановлюються всі позивні, аналізуються всі документи, які були вилучені під час оглядів місця події, з місця розташування російських військових. А скажіть, будь ласка, чи, так би мовити, розширилося місце злочину? Тобто за ці 2 роки, чи стало відомо про нові епізоди? Можливо, були знайдені нові сліди, скажу так, злочини в росіян? Чи все, це повна картина, те, що ми знаємо на тепер? На жаль, ні. Також були встановлені місця масових поховань в Борівській об'єднаній територіальній громаді Ізюмського району, де було вилучено 22 тіла. Також були встановлені
інші місця поховання на території Ізюмського району, розстріляна колона автобусів, в якій загинуло 12 осіб, та 10 осіб отримали поранення, які також були поховані в Борівській об'єднаній територіальній громаді Ізюмського району. Всі ці злочини документуються правоохоронними органами, встановлюються особи безпосередньо виконавці, а також особи потерпілі. З цією метою призначена дуже велика кількість ДНК-експертиз і відбираються зразки ДНК від можливих родичів потерпілих. Напередодні, як я вже казав, виповнився рівно рік із відкриття в Україні польової місії Міжнародного кримінального суду. І так, це найбільше представництво МКС поза Гаагою. І от хочу вас запитати, яким чином відкриття місії в Україні сприяло, посприяло, можливо, допомогло роботі з фіксацією воєнних злочинів в Росії, ну і, зокрема, в Ізюмі? Ми активно співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом з питання розслідування воєнних злочинів російських військових. Буквально два тижні тому Бренда Голіс відвідувала Харківщину щодо місця розташування катівень та затримання цивільних осіб безпосередньо в Ізюмському районі, в місті Балаклії та в місті Ізюм. Ми надали всі докази, які підтверджують катування щодо планування та систематичного катування цивільних осіб. В першу чергу це проукраїнське налаштоване населення, колишні учасники АТО, правоохоронці, а також особи з активною проукраїнською позицією. Наприклад, по місту, по Ізюмському району виявлено 8 місць масового катування та утримання цивільних осіб. Дві з них – це найбільші в Балаклійському райвідділку та Ізюмському райвідділку, де, за нашими підрахунками, перебувало приблизно 400 цивільних осіб протягом окупації. Вони пройшли через тортури, сексуальне насильство, нелюдське поводження та інші злочини. Всі ці докази передано для аналізу представника Міжнародного кримінального суду. Пане Спартак, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу, надважливу, я вважаю, ну, це факт, це аксіома. Це Спартак Борисенко, начальник управління протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Харківської обласної прокуратури. Дуже вам дякую. На все добре. Дякуємо, на все добре.